початку ХХ століття Києво-Печерська лавра була найбільшим монастирем України як за розмірами, так і за чисельністю братії. Тут подвизалося більше тисячі ченців, а лаврська забудова справляла враження окремого містечка самостійним укладом життя. На території лаври діяли гостинний двір, лікарня, богадіння, типографія та іконописна школа. Керував величезним монастирем Лаврський духовний собор, до складу якого входили найшановніші старці з монастирської братії. Окрім того, духовному собору лаври підпорядковувалося кілька монастирів у передмісті Києва, свого роду господарчі філіали монастиря. Зокрема, це Голосіївська і Китаївська пустині. Революційні потрясіння 17-го року зумовили певні негаразди і у житті Української православної церкви. Для вирішення спірних питань церковного життя у 1918 році в Києві був скликаний Всеукраїнський церковний собор. Його очолив митрополит Київський і Галицький Володимир Богоявленський. Але у перерві між двома сесіями собору він був розстріляний просто біля стін лаври. Це вбивство стало початком широкомасштабних акцій, спрямованих на знищення Києво-Печерської лаври. Її насельників вигнали. Церковнослужителям заборонили вхід на територію монастиря під страхом смертної кари, а на території обителі влаштували Всеукраїнське музейне містечко. Згодом його перейменували у музей антирелігійної пропаганди. У роки фашистської окупації Київ став центром так званої «мінної війни». Перед відступом радянські сапери замінували низку будівель на центральних вулицях української столиці. Вибухівку заклали під Софію Київську, Володимирський собор і Успенський собор Києво-Печерської лаври. Після розквартирування у Києві німецьких військ серія нічних вибухів знищила майже весь Хрещатик. Під завалами загинуло багато окупантів. Деякі будівлі німці розмінували. Так були врятовані Софія Київська і Володимирський собор. Вибуховий пристрій, закладений під Успенський собор, спрацював 3 листопада 41-го року. Проте деякі військові історики стверджують, що нищення храму проходило під контролем окупантів, які напередодні вивезли із собору усе коштовне начиння. Закладену радянськими військами вибухівку фашисти використали для того, аби сховати сліди пограбувань. Прагнучи здобути прихильність місцевого населення, фашисти дозволили ченцям відновити богослужіння на території так званої Нижньої Лаври. Монастирське життя тут продовжувалося і після звільнення Києва від загарбників. Але тільки до 1961 року, коли монастир знову закрили. Під приводом реконструкції архітектурних монастирських пам'яток насельників обителі виселили з неї. Це було частиною нової антирелігійної програми, запровадженої Микитою Хрущовим. Монастир вдруге став музеєм. 1988 року, напередодні тисячолітнього ювілею хрещення Русі, Києво-Печерську лавру відкрили як діючий монастир. Територію дальніх печер передали у розпорядження Православної церкви. Це стало початком тривалого процесу відновлення обителі, який триває і нині.